Те, що велике підприємство споживає мало електроенергії, викликало сумнів у енергетиків. Але і провести технічну перевірку виявилося не так просто. Представники обленерго уже мають майже 30 актів про недопуск. А коли врешті змогли оглянути територію установи, то виявили факт самовільного підключення. Кажуть, тривало все не менше, як півтора роки. Підключення було здійснено через так званий магнітний пускатель, який дистанційно керується, може його відключати, може включати. Ми його вилучили. Об'єкт достатньо потужний. І в таких випадках, коли ми виявляємо самовільне підключення, методика передбачає нарахування проводити за перерезом кабеля, яким здійснено це підключення. Справа про крадіжку вже дійшла і до суду. Тут представники Закарпаття Обленерго намагаються довести провину підприємця. Але навіть при наявності усіх доказів представник відповідача всі закиди відкидає. Якби споживач, ваша честь, вважав, що він жодного разу ніяким чином не має відношення до цього порушення, я вважаю, що він би вжив всіх заходів для того, щоб це довести. Мене не згідні самим фактом самого підключення. Сторона захисту обвинуваченого упевнено стверджує, що перевірка, яку здійснювали працівники ПАТ «Закарпаття Обленерго», не стосується території підприємця. Відео видно, що він приходить і директор йому повідомив, що це не моя територія, і мене не цікавить, що ви знайшли на чужій території. Де знаходиться пекарня, ні заборів, ніяких перешкод, які би, скажімо, підтверджували те, що то одна територія, інша територія, того не було. Фактично відгалуження ми виявили тільки після того, як, скажімо, по-простому взяли бінокль і побачили зв'язку проводів, яких фактично не мало бути. Окрім цього, зі слів юристів Закарпаття Обленерго, відповідач був присутнім під час перевірки і добре знав, про що та яку відповідальність йдеться. Згідно цієї довіреності, я хочу ваше все долучити до матеріалу справи, згідно цих актів, всіх засіданнях комісії, де він на той час вже знав, і при тому в 16-му році, коли складений був останній акт, 19 жовтня, він вже знав, що приймає і які будуть наслідки за виявленим порушенням. Після виступу представників усіх сторін суддя ухвалює рішення перенести слухання справи та призначити колегіальне засідання. Суд для оцінки наданих вами доказів не має фізичного часу оцінити ці всі доводи і прийняти відповідне рішення за результатами розгляду справи. Суд вважає за необхідне призначити колегіальний розгляд справи 907/802/16. Склад колегії буде визначений у відповідності до вимог Господарського процесуального кодексу України за результатами автоматизованого розподілу вирішення справи. Якщо під час наступного засідання провину підприємця у крадіжці електроенергії доведуть, йому загрожує штраф у розмірі 700 тисяч гривень.